Історія розпочалася навесні 2015-го, коли житель мікрорайону Озерна і водночас батько трирічної дівчинки Юрій Ковальський вирішив створити для дітей розважальний майданчик. У дворі його багатоповерхівки замість гойдалок і пісочниці стояли і стоять дотепер тільки гаражі для автівок. Тобто дітям відпочивати ніде. За кілька кроків від будинку ліс. Тож саме там пан Юрій заходився майструвати дитячу мрію. Перші кошти на будівництво було надано мені сусідами мого будинку. Це 16/1 та будинку номер 4, що по вулиці Лісогринівецька. За моїм проханням, лісовим господарством було виділено мені матеріал, а саме доски та брус. З зібраного матеріалу та наданих коштів було збудовано перші три конструкції та встановлена лавочка, розрахована на трьох дорослих людей. Моделі конструкцій з дерева побачили в інтернеті, каже Юрій Ковальський, і разом із сусідами взялися за роботу. А гроші збирали всім миром. Для цього навіть встановили металевий бокс, куди всі охочі кидали хто скільки може. Сумарно за півроку розміщення металевого боксу було зібрано більше 2000 гривень, за що було куплено шурупи, цвяхи, ланцюги, наждачка та інший будівельний матеріал. Коли я будував нові конструкції, відвідувачі дитячого майданчика чи прості прохожі дякували мені за будівництво такого прекрасного дитячого майданчика. А зараз хотів би я подякувати людям за довіру, за підтримку. Півроку тому тутешні активісти організували і прибирання лісу, адже зона відпочинку потребувала господаря. 100-метрова зона від початку лісу і вглиб завжди засмічена після пікніків і відпочинку людей. Ліс прибирають двічі на тиждень. Гроші на це дають жителі 4 багатоповерхівок, сусіднє кафе та лісомисливське господарство. Навколо дитячого майданчика спеціально для дорослих розмістили таблички із проханням не засмічувати територію. Та все одно кожного разу громадським активістам доводиться збирати тут купи сміття. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.